Практична дитинологія. Щастя батьківства приходить із досвідом. Досвід із роками. Але хто ті роки має? Розбираємо будь-які питання виховання дітей із фахівцями у будь-яких галузях. Бо діти можуть потребувати будь-чого у будь-яку мить. Практична дитинологія на Київ 98 FM. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі нашого ютуб-каналу, і запрошую вас до програми «Практична дитинологія». Як завжди, щопонеділка ми говоримо про наших дітей. Сьогодні ми будемо говорити про освіту. І попри те, що навчальний рік уже завершився, але нам, батькам, саме час подумати над тим, як організувати освітній процес своїй дитині або своїм дітям на наступний навчальний рік. І якщо ви розглядаєте варіант повністю дистанційної школи, тоді наша програма буде для вас суперкорисною, адже ми сьогодні будемо розглядати досвід першої в Україні і найбільшої повністю дистанційної школи. Це школа, я так думаю, що ви, може, вже і здогадалися, Оптіма. Сьогодні у нас в студії директорка дистанційної школи Оптіма Ольга Білоді. Добрий вам день. Добрий день. Я вітаю вас і вітаю всіх небайдужих, хто долучився до нашої сьогоднішньої розмови. Мені дуже приємно, що ви запросили нас для того, щоб ми могли поділитися своїми надбаннями, тим, що плануємо, і тим, як працюємо. Дякую вам за таку надану можливість. Клас, давайте зробимо так. Я думаю, що дуже багато людей в Києві, по всій Україні, навіть за кордоном знають школу Оптіму. Школу Оптіма. Тому їм я пропоную на наш вайбер писати свої враження. Діліться, як вам школа, як вам освіта, що думають і відчувають ваші діти. Пишіть 098-009-9898. Будемо зачитувати всі ваші звернення. Для тих, хто поки що не знайомий зі школою Оптіма, будь ласка, можете ближче познайомитися і під час нашого ефіру, або якщо ще більше інформації хочете, шукайте її, як завжди, по-перше, у соціальних мережах, в Інстаграмі optima.school, у Фейсбуці просто вбивайте в пошук «Дистанційна школа, центр дистанційної освіти Оптіма», і Фейсбук видасть сторіночку. Так само є сайт optima.school. Ну або телефонуйте 099-333-91-87 або 067-333-91-87. Це інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж розпочинаємо нашу розмову. Олю, отже, ви були першими в Україні, які започаткували повністю дистанційну школу. Як воно було, не маючи прикладу, не маючи уже досвіду, вийде чи не вийде, от просто з головою пірнути в цю рутину? Знаєте, хочу передати тільки враження засновників, тому що це була сама їх ідея, і зрозуміло, що вона базувалася на чомусь. Тобто раптом ось так осяйнутися думкою дистанційної школи було важко, але була потреба, внутрішня потреба нашої директорки, генерального директора нашої школи Марії Мілецької, тому що вона є мама двох дітей, які вже наразі зараз студенти українських університетів, престижних, і рухаються вперед до обраної професії, але на той час це були школярі, у яких було дуже багато різноманітних турбот. І головне, що турбувало маму Марію Олександрівну, те, що їй потрібно забезпечити якісний освітній контент і процес для своїх дітей, і в тому числі ще і залучення до різноманітних активностей поза школою. Тому що Аня, наприклад, менша дитина Марії, вона захоплювалась кінним спортом. Ну, каже, добре, організувати можна логістику, якщо дитина, наприклад, навчається в школі, де є гуртки різні-різні, ходити можна на танці, на співи, на що завгодно, але кінний клуб, ну, рідко, коли при школі є. Тому цю логістику важко було організовувати, і зрозуміло, що треба було якось це продумати. І ось виникла ідея створення такої школи. А другий наш засновник Роберт Вайшля, він привніс досвід свій, тому що до цього він 6 років працював директором одного з дистанційних проєктів у Латвії, де їх було 72. 20 дистанційних проєктів на маленьку Латвію з 2 мільйонами жителів усього. І тому ось цей такий корисний дуже досвід, він не ліг в основу створення школи. І тоді в 2015 році, школа стартувала вже маючи певну вже практику, скажімо, закордонну, але маючи. І маючи величезну потребу і потяг до створення нового якісного змісту навчального і форми навчальної в Україні.
Якщо ми кажемо про форму і зміст, то давайте ми порівняємо 2015 рік і 2022-2023. Наскільки це взагалі різна дистанційна освіта? Взагалі різна. Єдине, що залишилося, це залишилась платформа Moodle, на якій ми працюємо, як і тоді, з 2015 року до сьогодні ми працюємо на Moodle. Але зрозуміло, що дуже багато всього нового туди внесено, тому що є потреба часу. Зрозуміло, тоді, в 2015 році, школа відкривалась як можливість для дітей, додаткова можливість свій час правильно сформувати, скажімо так, свій режим дня, так, зробити таким, щоб він був зручний. То наразі вже від 2020 року почалося те, що почалося. Так, ми знаємо, пандемія, і тут раптом всі стали дистанційними школами, але, ну, повірте, це дуже складний процес, який потрібно продумувати, і весь він потребує не тільки досвіду, але й часу для того, щоб його правильно розподілити, так, і сформувати. Ну, а зрозуміло, що від лютого 22-го року це взагалі те, що дає можливість дітям всієї України, українським дітям, громадянам України отримувати якісну освіту, незважаючи на те, де вони знаходяться. Скажімо так, це взагалі історичний прецедент, коли в країні війна, і діти разом із батьками вирушають за межі країни, тому що рятуються від воєнних дій, від цього жаху, від смерті, від каліцтва і так далі. І водночас вони не втрачають можливості отримувати освіту в своїй рідній українській школі за українським державним стандартом і право отримати документ про освіту. Адже цей документ видає Optima, коли діти закінчують школу. Тому вважаю, що абсолютно різний сенс і різна ідея закладена, скажімо, сьогодні в дистанційну школу і тоді, коли вона тільки починалася. Вона додалась, вона збагатилась, вона стала різнобарною, яскравою, яскравішою, аніж була тоді, скажімо. Зараз детально будемо говорити, але я ще одне хочу загальне питання, так би мовити, із розряду загального. От дивіться, давайте згадаємо 2020 рік, коли в наше життя прийшла пандемія, прийшов ковід, і всі ми глибше познайомилися із дистанційною освітою. Навіть в тих школах діти перейшли на дистанційку, які апріорі завжди працювали очно. І таке не дуже хороше враження від цієї, експерти говорять, що дистанційна освіта просадила якість освіти. От як ось ця тінь вплинула на вашу роботу, да? І оця асоціація, що дистанційка – це щось не дуже ок. Знаєте, дуже слушно це помічаєте, тому що насправді так були собі були, так себе позиціонували як дистанційна школа, яка створює комфортні умови для навчання дітей за якісним змістом, і тут на тобі всі стали дистанційні. І звісно, що негативний імідж отримала дистанційна форма навчання, тому що не всі були до неї готові. Зрозуміло, що кожен керівник кожної школи, я говорю зараз про комунальні заклади освіти, та й приватні теж, вони вважали, що вони створили дуже класну дистанційну форму навчання. Але, ну, повірте, не можна так зробити сходу, ось так, ох, і вкинулись. Тому що це, звичайно, зміст, це контент, який ми розробляємо роками. Для цього працює дуже велика, потужна команда фахівців. І просто звичайний вчитель школи, який ще вчора працював як офлайн-вчитель, проводив, як ми умовно називаємо, голосові уроки. Тобто він говорив перед дітьми, стоячи біля дошки, і раптом він стає фахівцем дистанційної освіти. Неможливо так зробити, треба підготовка фахівців. Треба підготовка обов'язково тих засобів, які дають можливість навчати дистанційно. І проведення уроків через Zoom на онлайн – це неякісна освіта. Як би там не було, зрозуміло, що 30-35 дітей, які сидять по той бік монітору, можуть займатися чим завгодно, окрім того, що вони вчаться. Вони можуть не слухати вчителя, вчитель цього навіть не помітить. І тут немає комунікації, тут немає того бажаного синхронного режиму, про який всі так говорять, та формату роботи. Тому, звісно, що важко було подолати ось цей негативний імідж дистанційної форми навчання. І я хочу одразу зазначити, що дистанційне навчання і онлайн-навчання – це різні поняття, абсолютно. Optima працює дистанційно, тому що ми контент з місту років ми розробляємо заздалегідь відповідно до державного стандарту, завантажуємо його в систему, і діти можуть навчатися в будь-який момент, коли їм зручно, 24 години на добу, 7 днів на тиждень, де б вони не знаходились. А онлайн він передбачає прямий контакт із учителем. І якщо в тебе в цей момент урок в іншому закладі, наприклад, за кордоном, як це зараз часто відбувається, або немає світла, або може в тебе болить голова, наприклад, і ти не виходиш на цей онлайн, все, ти втратив. А дистанційний формат, він дозволяє не втрачати, він дозволяє отримувати зміст. Ну, давайте детальніше поговоримо зараз про дистанційний формат. Як, от я просто хочу вас розпитати, от як відбувається там тиждень, навчальний тиждень, так? Але зробимо це буквально за дві хвилиночки. Я хочу тільки нагадати всім
нашим слухачам і тим, хто дивиться нас зараз на нашому YouTube-каналі, що дізнатися більше інформації про дистанційну, повністю дистанційну школу Optima можна на їх сайті Optima School. Так само шукайте в Інстаграмі або у Фейсбуці, гугліть або в Фейсбуці у пошук пишіть «Дистанційна школа Центр освіти Optima» і видасть вам сторіночку, або телефонуйте 099-333-91-87 або 067-333-91-87. Інформація прозвучала на правах реклами. Ми переходимо на поради для всіх, після чого повернемось. Поради для всіх. На радіо Київ 98 FM. Ішов супермаркетом, випадково зачепив пляшку чи горщик з квітами, і вони розбилися. Знайома ситуація? Нерідко в таких випадках охорона або адміністрація магазину вимагає оплатити вартість пошкодженого товару чи навіть сплатити штраф. Що в таких випадках робити? Спойлер – не платіть. І от вам кілька аргументів на вашу користь. У Цивільному кодексі України чітко вказано – ризик випадкового знищення та випадкового пошкодження майна несе його власник. Тож поки ви не заплатили за продукцію, вона вам не належить, а її власником є магазин. Він і має заплатити, якщо раптом поруч з вами впала і пошкодилася пляшка, коробка або інший товар. Це гарантує 323 стаття Цивільного кодексу. Йдемо далі. І згадуємо закон про захист прав споживачів. У ньому в другій частині статті 17 йдеться про те, що ніхто не може примушувати споживача придбати продукцію неналежної якості чи непотрібного йому асортименту. А розбита пляшка, наприклад, не є товаром належної якості і не є вашим вибором, тож платити за неї ви не зобов'язані. Супермаркети, які добре знають законодавство, не будуть примушувати вас відшкодовувати вартість пошкодженого товару та просто спишуть його. Однак нерідко трапляються випадки, коли адміністрація або охорона магазину наполягають на оплаті. За таких умов вимагайте скласти акт про нанесення шкоди та надати факти, які доводять вашу вину. Ви повинні пам'ятати, нічого на місці не оплачується, на місці тільки фіксується. Вина покупця та обов'язок заплатити за знищений чи пошкоджений товар встановлюється виключно судом. Буває, що ситуація розгортається геть нездорово, і охорона магазину не чує аргументів і не випускає вас з приміщення. Тоді сміливо викликайте поліцію, яка має захистити ваші права. Закон на вашому боці, та попри це будьте уважними і обережними, аби зберегти магазину гроші, а собі час. Поради для всіх. На радіо Київ 98 FM. Отже, програма «Практична детонологія» знову в прямому ефірі. Дякую, що залишаєтеся з нами. Нагадаю, говоримо сьогодні про дистанційну освіту. Обговорюємо досвід першої і найбільшої дистанційної, повністю дистанційної школи в Україні «Оптіма». У нас в гостях директорка «Оптіми» Ольга Білодід. Доєднуйтесь до нас, пишіть свої запитання або діліться своїми враженнями, якщо ваша дитина чи знайома вам дитина навчається у школі «Оптіма». 098 009-98-98 – це номер нашого вайберу. Олю, отже, я хочу детальніше зазирнути за лаштунки школи «Оптіма». От давайте я зараз на найближчі 15 хвилин буду там або ученицею, або тією мамою, яка прийшла і цікавиться. Отже, ми вже зрозуміли, що навчання в «Оптімі» – це не уроки по Зуму. Це що? От як складається тиждень восьмикласниці чи восьмикласника? Як це відбувається? Розкажу. Дійсно, що уроки «Оптіми» – це не Zoom, ніякі інші формати такого спілкування в онлайні. Уроки «Оптіми» – це урок, який був розроблений вчителем. Потім із ним попрацювала ще ціла команда людей, і з нього зробили якісний, класний, чи мультфільм, якщо це для малечі, чи відео, якщо для трошки старших діток. Додали туди контрольні питання, якісь чи питання для самоконтролю, так можна сказати, якісь завдання, ще певні, які виконує дитина. І потім по завершенню уроку поставили ще дійсно питання для самоконтролю в тестовій формі, щоб було зрозуміло для мене ж, для учениці, наприклад, 8 класу, чи зрозуміла я зміст уроку, чи я його засвоїла, цей зміст уроку. І ось такий урок завантажується в систему. Таких уроків у дитини буде рівно стільки в предметі, скільки їх має бути за державним стандартом. Ага. Повністю виконується державний стандарт, освітньою програмою задумано 99 уроків на рік, от їх буде 99. Угу. Там будуть уроки, завдання, тести. І все це буде складати ось таку загальну канву навчання на рік.
При цьому у дитини, коли вона стає ученицею, учнем, екстерном школи Оптіма, стає доступ, отримує доступ вона до свого кабінету. Це унікальний логін і пароль, доступ індивідуальний, ніхто більше не може зайти під цим доступом, логіном, хіба що дитина комусь його дасть, але це суворо заборонено. І отже, там в цьому своєму кабінеті бачить і перелік уроків, які є предмети взагалі, в кожному предметі є уроки, є розклад орієнтовний, який би ми радили використовувати, це зручно, і за цим розкладом можна в межах 2 тижнів рухатись і бачити, які в тебе уроки на завтра заплановані. Є розклад онлайн-консультацій, є розклад вебінарів, це те, що йде в онлайні, і тому в розкладі стоїть. Отже, є той зміст, який подається для навчання, для комунікації з викладачем, для того, щоб можна було висловити свої якісь думки. Вчителю можна писати, вчителю можна телефонувати, якщо це предмети такі, як от математика, фізика, хімія, де ну, потрібно, бажано одразу отримати якусь рекомендацію, якщо щось не зрозумів. Тобто такий от зміст і отримує дитина. Дуже важливо, завжди говоримо кожній мамі, татові чи там дитині, хто приходить до нас і питає, як воно і що робить, ми говоримо про те, що дуже важливо мати свій режим дня. Це надзвичайно важлива річ. Скажу за власним досвідом, тому що моя донька теж учениця школи Оптіма, і ми починали з того, що от як почався навчальний рік і хочеться ще поспати. Ну, на 8-му годину вставати ж немає потреби, можна поспати довше, спимо до 10-ї, а потім ще можна, а може я поснідаю, а потім погуляю трошки, а потім вже сяду за уроки. От такого не можна дозволяти. Як тільки ви стаєте вже учнем, неважливо, це буде вересень, це буде грудень, з якого моменту ви переходите до школи дистанційно, школи Оптіма, важливо розуміти, що має бути свій режим дня. Встаєте щоранку о 9:00, на 9:30 починаємо навчатись. Або на 9:00 встали, можливо, потім тренування, чи там на 7:00 потім тренування, а потім школа. Просто це має бути такий режим, який для дитини є от апріорі важливим. І після того, як, скільки кажуть, там 5 тижнів формується та звичка. Та? І тому ось після цього вже по-іншому дитина і не може працювати. Так? Дуже важливо, особливо для малечі, щоб цей перший період їх супроводжували в навчанні. Тому що для них важливо поділитися тим, що вони знають. Для них важливо, щоб, наприклад, проявили зацікавленість до того, що вони роблять дорослі люди. Так? Вони хочуть поряд відчувати дорослого. І це важливо, щоб поряд дорослий був. Для нас, наприклад, для моєї дитини, я тут, я не знаю, в раю була, тому що в мене є дідусь і бабуся у Лізі, які могли супроводжувати. Мама, яка активно працює, я з нею в уроках не сиділа. Це було перших півроку її навчання в школі Оптіма. Дійсно, випрацьовували звички, навички. Уже 3-4 клас вона навчалась суто самостійно. Я тільки контролювала на етапі, що там виконано, десь, може, трошки треба забула те, що вона не хоче робити. Крім того, вже на 4-й клас повністю, вона узгоджувала весь свій розклад з викладачами. В неї є додаткові репетитори англійська, німецька мова, в неї є там ще якісь гуртки. Так от там, де їй потрібно було, вона безпосередньо сама. Тобто мене маму, вона не обтяжує своїми шкільними навчальними потребами. Тобто дистанційна освіта, вона ще й сприяє розвитку навичок самоорганізації. Абсолютно точно. І самоорганізації, і тайм-менеджменту теж, що дуже важливо, тому що теж є якісь певні дедлайни, де потрібно вкладатися в них. Дуже зручний, комфортний формат дистанційки дає можливість не сьогодні хочеш вчитись, можеш завтра. Так, наприклад, от як ми вчилися в грудні, в листопаді, коли вимикалося світло системно, і важко було дітям навчатися, але ну зараз не можу, то буду тоді, коли є світло, нехай ввечері, нехай зранку, яка різниця? В принципі, ніхто контент мене не забирає. Але залишаються дедлайни. Протягом 2 місяців я можу собі вільно розподіляти свій час і навчальні свої ці діяльності, але я маю завантажити все на те, що має перевірити вчитель, рівно до 26 жовтня, наприклад. Це перший дедлайн. Ну, він дозволяє тримати себе під контролем трошки. Контакт із вчителем. Чи є прямий контакт? Чи може дитина вийти на прямий зв'язок в зручний їй час? Бо у вчителя теж є якийсь робочий час, і в нього багато учнів, я думаю, не в одному класі. От як це відбувається? Якщо дитина щось не зрозуміла, або, наприклад, якщо вчитель бачить, що... Ні, про контроль будемо окремо. Давайте, от контакт з вчителем, як він відбувається? Контакт із вчителем відбувається через чат в будь-який момент, коли потреба є в дитини. Може написати своєму вчителю. Вчителі в нас, вони мають розуміння, що по той бік монітору є дитина, яка не хоче відчувати себе одинокою. Ми не маємо права дати їй це відчуття одинокості, того, що в неї немає доступу до вчителя.
Тому вони дуже швидко реагують, якщо бачать, що прийшло від дитини повідомлення, вони моментально на нього відповідають. Є задача тричі на день зайти, але практично діти не чекають цієї відповіді, дуже швидко вчителі відповідають на запитання дітей. Крім того, одразу з вересня місяця ми даємо розклад онлайн-консультації. Крім того, ми зараз от зрозуміли, що багато діток наших, вони за кордону навчаються. В них в першій половині дня можуть бути уроки там в місцевих школах. Ми ці онлайн-уроки поставили як в першій половині дня, так і в другій онлайн-консультації. Так, дитина може взяти ту консультацію, яка їй потрібна, і доєднатися до неї. Вона бачить розклад, вона планує. Крім того, є ще й можливість зателефонувати, те, про що я говорила, математика, фізика, хімія, будь-який момент. Але звісно, що може бути так, що дитині цього часу не вистачило, або вона не змогла вийти на цю консультацію, була зайнята. Вона може написати вчителю, і вчитель призначить інший час онлайн-консультації. Зрозуміло, вже будуть узгоджувати, тому що в нього ще є купа справ, окрім онлайну, і він має встигнути це все зробити, теж визначений регламент. Що таке онлайн-консультації? Це коли діти можуть ставити запитання, типу Сергію Петровичу, а от я не зрозумів того, так? Так, так. Це консультація, це не урок. Урок всі дітки посідали, чекають, що їм буде розповідати вчитель. Онлайн-консультація передбачає, що дитина вже прочитала урок, прослухала його і має свої запитання. І виходить із цими запитаннями, ставить їх вчителю, вчитель на них відповідає. По-іншому, ми зрозуміли, що не треба дітям по-іншому. Це групове, це, мабуть, єдине групове у вас таке, ну, заняття? Групове заняття, ну це не заняття, консультація, скажімо, вона йде груповою, так, і на неї багато дітей не виходить. Ми помітили, так, і більше не додаємо цих онлайнів, тому що діти більше люблять написати в чаті. Я думаю, що це потреба часу, просто що для них оці навички спілкування і через ми чат. Ми теж дорослі зараз більше любимо написати, аніж спілкуватися. Це правда, так, і так воно працює і з дітьми, зрозуміло. Тому там вчителю додаткових оцих годин онлайн не треба. І це працює ще добре. Чому? Тому що дитина вже готова виходити із своїм запитанням. Це означає, що вона вже проаналізувала те, що там було написано в тому році чи на відео. Я просто, от ви розповідаєте, а я собі думаю, це ж виходить, що в принципі однокласники навіть можуть один одного не знати. А є класні керівники у вас? Можуть не знати, але класні керівники є. Ви знаєте, потужна команда класних керівників. Скажу, що ми завершували цей навчальний рік в складі нашої школи. Було 215 класів. 215 класів, кожному по 40 дітей, плюс екстерни. Та? І це велика команда класних керівників, і така ця інституція в нас крута. Я з гордістю кажу про це, тому що ми інших слів ми не вигадували, ми вирішили, хай будуть класні керівники, тут все зрозуміло в їх функціоналі. Та? І тому ми залишили їх класними керівниками. Але вони якраз опікуються тим, щоб запитання, які виникають у дитини або в її батьків, вони надходили людині зразу. Так що класний керівник, він орієнтується в тому, тобто це перша лінія, та, яка зустрічає дитину і створює для неї цей комфортний осередок навчання. Крім того, класні керівники, вони тримають в курсі батьків про те, які результати навчання їхньої дитини. Це звіти. Що два тижні ми надсилаємо звіти сім'ям з оцінками, щоб вони бачили, що там де відбувається. Крім того, це соціалізація. Це слово, знаєте, лякалка якась. Ой, там немає дистанційній школі соціалізації. Нічого подібного вона є, але вона дуже корисна і спрямована, ця соціалізація. Тому що ви праві в тому, що діти в одного класу вони можуть навіть не познайомитися один з одним, якщо вони не мають такої потреби. І це їхній вибір. Так як ми проводимо дитину в офлайн-школу, наприклад, в клас. Хоче вона того чи не хоче, але крім кругом неї, так, є 30 дітей, з кожним з них вона мусить комунікувати так чи інше, з плюсом чи з мінусом в цій комунікації. Також в дистанційній школі я хочу, я буду з тобою підтримувати спілкування, не хочу, не буду. Крім того, є в нас ще й зустрічі, на які ми запрошуємо. От давайте про зустрічі дітей. Після випуску новин буквально 2 хвилиночки зробимо паузу у нашій розмові. А нагадаю, ведемо ми сьогодні цю розмову із Ольгою Білодід, директоркою дистанційної школи «Оптіма». Долучайтеся, буквально за 2 хвилинки ми продовжимо. Слухай Київ. 98. Києва. Мої вітання. 12:31 за Києвом у студії Наталка Сопіт. Далі новини коротко. 81% іноземних компонентів російських ракет – американська електроніка. Електронні компоненти для ракет потрапляють до Росії переважно через треті країни, через компанії, які формально не причетні до оборонної промисловості. Вони закуповують електроніку як для себе, а потім перепродають до РФ.
У Сімферополі вибухнув автомобіль з колаборантом, окупаційним так званим помічником віце-прем'єра Запорізької області Володимиром Єпіфановим. Попередньо вибухнув газовий балон у машині, постраждали троє людей, усіх доставлено з опіками різного ступеня тяжкості. А зараз інформація для мешканців та гостей столиці. Наразі рух фунікулера тимчасово зупинено через технічні причини. Про це повідомили у «Київпастрансі». Про відновлення руху транспорту повідомлять на офіційних сторінках комунального підприємства. До 30 вересня на вулиці Щербаківського у Шевченківському районі частково обмежено рух транспорту. Там розпочався масштабний поточний ремонт вулиці. Дорожники оновлюють покриття на ділянці від площі Марченка до вулиці Вовчогірської, колишня Ставропольська. І на сам кінець 76% опитаних у застосунку «Київ цифровий» підтримали перейменування провулка Виноградного на честь загиблого міністра внутрішніх справ Дениса Монастирського, який загинув у Броварах. У голосуванні взяли участь 14 972 особи, з яких 76% підтримали таку ініціативу, а 24% виступили проти. Наразі це всі новини. Наступний випуск за півгодини. Реклама на Київ FM. Sirius – міцні бійці. Sirius – лідер пультової охорони. Тренуйся у Спортлайф за 2990 гривень на рік. Кількість карток обмежена. Телефонуй 044-222-4222. Телефон рекламної служби 067-298-2298. Практична дитинологія. Щастя батьківства приходить із досвідом. Досвід із роками. Але хто ті роки має? Розбираємо будь-які питання виховання дітей із фахівцями у будь-яких галузях. Бо діти можуть потребувати будь-чого у будь-яку мить. Практична дитинологія. На Київ 98 FM. Раз ми відчули, що... Отже, знову в прямому ефірі програма «Практична дитинологія» на Київ FM. Дивіться нас на нашому YouTube-каналі або слухайте на хвилі 98 FM. Нагадаю, говоримо сьогодні про освіту, зокрема про дистанційну освіту. У нас в гостях директорка дистанційної школи «Оптіма» Ольга Білодід. Ще раз вітаю, пані Олю. Я вітаю теж. Ще раз хочу нагадати усім вам, що знайти більше інформації про цю школу можна як на сайті Оптіми, гугліть optima.school, або шукайте сторінки в соціальних мережах і в Інстаграмі, і в Фейсбуці «Дистанційна школа Центр освіти Оптіма», або телефонуйте 099-333-9187 або 067-333-9187. Інформація прозвучала на правах реклами. Олю, про контроль хочу поговорити. Отже, я сама, як Лізі теж десь приблизно вашій 14, правильно, може 13, менше, ну трошечки 10, менше. Да. А, 10? Да. Ліза, до речі, учасниця нашого торішнього проєкту «Народжені вільно». Ми, можливо, цього року відновимо його до Дня Незалежності. Але не про це. Дуже важко, якщо ти працюєш, якщо в твоєї дитини рівень самоконтролю ще дуже низький, дуже важко налагодити цей процес, як відбувається, на кому контроль? На вчителям, чи, на вчителях чи на батьках? От про що хочу запитати. Контроль на вчителях. За тим, наскільки сумлінно діти працюють в системі, звісно, контролюють вчителі. Ми контролюємо, контролюють класні керівники, контролюють вчителі-предметники. Якщо бачать, що десь якийсь період часу дитини не було, вона не проходила уроки, ми це теж бачимо, що два тижні класний керівник витягує інформацію з системи, що там відбувається і так далі. Частіше ні. Чому ні? Тому що ми дистанційна школа і якраз говоримо про те, що тут можна вільно
розподіляти свій час на навчання. Але так то вчитель контролює і бачить, що певний час дитина не виконується, наприклад, завдання тесту, або певний час вона не проходить уроки. Він буде дитині писати, буде зв'язуватися з нею, буде вмовляти, переконувати і так далі. Потім вже будемо торкатися якраз батьків і звертатися до них із думкою про те, що, будь ласка, допоможіть нам, дитину треба залучити до навчання. Буває різне, безумовно. Буває, що мотивації змісту уроку їй недостатньо. І є різний підхід. Хтось уже старшокласники, наприклад, беруться гроші заробляти, їм не хочеться навчатися. І тут би, що б ми з вами не робили, школа і батьки, ніяк ми не залучимо. Але, як правило, це працює. Тобто контроль на школі. І ми бачимо, є в нас також можливість побачити залучення дитини, тому що ми бачимо завдання, які має виконати дитина, перевіряємо їх, мотивуємо, коментуємо, ставимо оціночки, просимо перескласти, якщо щось не так. Але є, звісно, група дітей, яких ми розшукуємо. Є вони і зараз теж. От вже навчальний рік закінчився, але от на наші тисячі дітей, у нас закінчує школу 14 тисяч, цей навчальний рік не закінчує школу, навчальний рік закінчує в нашій школі 14 тисяч дітей. І от там ми бачимо, що є серед них близько 40 учнів, яких треба мотивувати ще, і їхня атестація буде винесена на серпень, на вересень, тому що не всі вони склали. Але контроль на школі, перш за все. Дивіться, можна перездати, я оце зараз подумала, ви розповідали, якщо дистанційна освіта, то я так підозрюю, що практична більшість робіт – це якісь тести, правильно? А от писати від руки, вони ще пишуть? Писати від руки. І пишуть, і читають, і вчать на пам'ять, і виконують лабораторні, і практичні, і говорять, тобто все це є. А вчать на пам'ять. От, наприклад, там, знаю одну знайому вчительку математики, яка змушує дітей правила заучувати на пам'ять. Якщо дитина розповідає правило так, як вона його зрозуміла, а не так, як воно написано в книжці, то занижується оцінка. А як у вас? От що вчать на пам'ять і як це здають? На пам'ять ми вчимо тільки вірші або уривки прози, якщо це передбачено програмою. Ні, глибоко з цим не згодна, причому не згодна всі свої 25 років роботи в школі, так і в освіті, категорично не згодна. Для нас головне – це розуміння, щоб дитина зрозуміла. Якщо вона висловлює позицію свою своїми словами, а не цитуючи якийсь підручник. Це прекрасно. Це от те, до чого ми прагнемо. Чому на пам'ять? Так, складаємо. Дитина записує себе на відео, розповідає, але при цьому ми ні в якому разі не наполягаємо, щоб вона заплющувала очі там, чи щось там ще якісь оці всі неприємні такі складові. Тому що сам спробуємо розповідати щось так, або заплющено. Ну, ні, ми проти цього. Тому розповідає на відео, потім завантажує систему, викладач перевіряє, насолоджується, коментує, що все чудова робота і так далі, ставить оціночку і все. Є в нас формат говоріння, те, що важливо для англійської, наприклад, мови або іншої іноземної мови, дуже важливо відпрацьовувати навички говоріння. І тому ми проводимо спікінг-клаби, де в невеликих групах спілкуються діти між собою, викладачем, на задану тему. В них є теж певний план роботи, от вони там спілкуються теж, що нам, ну це такий теж шлях нашої роботи, кілька років ми не знали, як допомогти дітям говорити англійська, ну іноземна мова, це перш за все говоріння. І от пішли шляхом таких от спікінг-клабів. Так, і останнє запитання в мене про контроль. Дивіться, в очній школі все зрозуміло. Є якась тема, вчитель пояснив, вдома опрацювали, наступного дня прийшов в школу, тебе викликали до дошки, і ти розв'язуєш приклад. І ніхто тобі не може допомогти, якщо ти не вивчив. Якщо ми говоримо про дистанційно, то вчитель дає класний матеріал, учень це все продивляється, перечитує. Далі, коли він робить домашнє завдання, умовно кажучи, тут же ж неможливо проконтролювати, зробив він це сам, зробив за нього старший брат або сестра, Google. От тут як відбувається контроль? Ну, ви знаєте, теж от я з приводу біля дошки, наскільки я пам'ятаю свій шкільний шлях, так, наскільки це було жахливо. Я пам'ятаю, як я працювала вчителем, так і заступником директора в офлайн школі, звичайно. Я розумію, так, все одно, як вчитель, він орієнтується на декількох дітей, які прекрасно все знають, завжди готові, все в них виконано чудово. Вони ж чому це роблять? Не тому, що їм брат чи сестра вдома, наприклад, щось допомогла, тому що вони змотивовані на те, щоб вивчити все. Інші дітки, яких викликаєш до дошки, все одно чекають на якусь підказку десь там із якихось рядів школи. Тому підказка завжди є. Якщо, наприклад, виконання роботи в класі йде, вчитель, то може навіть між рядами ходити. Але я просто захоплююсь геніальністю наших дітей, які завжди можуть все списати, розумієте? Але вони спишуть якраз літеру в номері тесту, але вони не знатимуть, що під тією літерою лежить.
Водночас школяр, який навчається в Оптімі, він не має де списати в сусіда. Він може, наприклад, погуглити, так? Він може зайти в урок і подивитися, де є відповідь. Але при цьому, поки він шукає, він вже, що він вміє? Він вміє правильно поставити питання Гуглу, щоб отримати відповідь на нього. Він прочитає цю відповідь, чи підходить вона під дане запитання і так далі. І щось в нього точно осяде. Ну і крім того, ми ще говоримо про мотивацію, нашу батьківську мотивацію і розуміння того, що навчаємося не ми заради оцінки, а навчаються наші діти. І взагалі не важливо, зараз дитина виконає це завдання на 12, чи на 10, чи на 8, але вона виконає його самостійно. Ось що важливо. Mm-hmm. Не виконувати замість дітей. І якщо ми змотивовані на це, то все буде добре. І я бачу це на власні очі з тим, що відбувається в мене в сім'ї. Я бачу це за тими відгуками, які маємо від колег, тому що майже всі наші діти навчаються в Оптімі. Ну, тут таке от про оцінки неважливі. Я теж від самого початку мала таку мотивацію, оцінки неважливі, важливі знання, але на якомусь етапі Тьома мені став казати, ні, ну ти ж казала, що оцінки неважливі, тому тут, але я все пов'язую з цим таким складним підлітковим віком і все чекаю, коли він переросте і знов стане розумним, хорошим хлопчиком. Але це вже... Так, розумний, хороший, це точно. Це однозначно, просто, але дуже оці зміни важко даються мені як мамі, але це... Інша історія. Я хочу ще запитати, чи можуть діти у вас вибирати предмети? Так. Тому що ми ж розуміємо, що ті, хто бачить себе в спорті, а їм тут просто мистецтво малювати або вчити епоху Ренесанс, вони дуже нервують. Скажу тільки, що є певні обмеження все одно, тому що ми маємо ліцензію. Програму. А це говорить, що ми маємо виконувати державний стандарт, є певний перелік предметів, інваріантної частини, з якої ми не можемо взагалі нічого прибрати. І ми не прибираємо. Що ми можемо зробити? Ми можемо сказати так нашим дітям, ви надзвичайно талановиті. Якщо ви займаєтесь спортом, дайте нам довідку про те, що ви ходите сюди, і це ваше заняття, і ми тоді зарахуємо, тут буде 12 балів з фізкультури. Можливо, ви займаєтесь якимось мистецтвом, можливо, ще щось. Тобто ми маємо підхід такий талановитий оптиміст. Ми даємо можливість дітям показати свої таланти, і ми зарахуємо тоді ці предмети автоматично, це буде 12 балів. Що можна обирати? В старших класах, це 10-11 клас, може бути два предмети з чотирьох на вибір. Це може бути мистецтво, фінансова грамотність, технології, інформатика. Можна обрати один предмет в 10-му, один в 11-му і щось вчити, щось не вчити. Так, ну, от таким чином може бути вибір. Можна обирати чи не обирати вивчення другої іноземної мови. Наприклад, з 5-го класу може бути основна одна, а другу можна брати чи не брати. Тобто такий вибір ми можемо надати. Ну, але, в принципі, все решта по програмі, так? Там хімія, фізика з надскладними цими рівняннями, які в житті нам ніколи не знадобилися тим, хто не пішов в науку. Що тут ми робимо? Розкажу. З хімією, з фізикою, все від 9 класу починаючи, ми ввели таку компоненту уроку, яку назвали фокус уроку. Що ми робимо? Ми даємо на початку, на першій сторінці уроку, невеличку презентацію, відео, текст, неважливо, із найголовнішим. Щоб діти могли виконати державний стандарт, що вони мають знати? Ось таке, таке, таке. Розповіли отут, на початку року, а далі, кому треба більше, то йде всередину уроку в зміст і вивчає вже глибше. Кому ні, кому достатньо цього фокусу для того, щоб пройти державний стандарт, отримати оцінку, то він далі не йде. Таким чином ми скоротили оці обсяги виконання задач. Ну, це класно. От ви кажете, далі не йде. Знаєте, що невпинно просто йде – це час. У нас все менше і менше часу лишається. Мусимо зробити ще одну невеличку перерву у нашій розмові. Буквально 2 хвилиночки. Давайте послухаємо програму «Назва має значення» і повернемося, і будемо продовжувати говорити про дистанційну освіту. Назва має значення. Велике прибирання столичних вулиць. Київ позбувається імен, що пов'язували нас з Російською імперією та радянським минулим, вшановуючи власну спадщину. Чиї імена з'являються на мапі нашого міста, слухаєш щодня на Київ 98 FM. Бо назва має значення. Має значення. Якщо тепер ви будете йти вулицями Деснянського району, то точно звернете увагу, що там поменшало російських прізвищ в назвах вулиць. Натомість їх замінили прізвища українських діячів та діячок, історії яких ми пропонуємо вам пізнати трохи глибше. От, наприклад, вулиця Пожарського тепер носить ім'я Мелетія Смотрицького. Він жив в 15 столітті та війшов в історію як письменник, церковний і освітній діяч Речі Посполитої, український мовознавець, праці якого вплинули на розвиток східнослов'янських мов.
автор граматики слов'янської, що в той час дозволила систематизувати церковнослов'янську мову. Вплинула згадувана граматика і на формування російської літературної мови. Вона двічі, в 1648 і в 1721 році, перевидавалась в Москві. Вратами своєї вченості називав її Михайло Ломоносов, який стояв біля витоків нової російської літератури. Принаймні, граматика Смотрицького є яскравим свідченням того, що не росіяни в ранньомодерні часи несли культуру на терени України, а навпаки, українці несли її росіянам. Не гріх було б і зайвий раз нагадати це нашим сусідам, як і те, що біля витоків формування їхньої новочасної літературної мови стояли українці, Малетій Смотрицький, зокрема. Однак спершу варто самим глибоко пізнати своє коріння. А починаємо з найменшого. Наприклад, пізнаємо історії тих, на честь кого названі вулиці, якими ходимо щодень. Назва має значення. Має значення. Дякую, що дочекалися. Практична детинологія продовжує розповідати про першу і найбільшу в Україні повністю дистанційну школу «Оптіма». У нас в гостях директорка школи Ольга Білодід. Знайти детальну інформацію про школу можна на їх сайті optima.school, на сторінках у соціальних мережах. Шукайте, не буду навіть розказувати, як, ви прекрасно впораєтесь цим самі, або телефонуйте 099-333-9187, або такий самий номер, тільки на початку 067. Інформація прозвучала на правах реклами. Олю. Така підсумовуюча вже частина нашої розмови. Отже, як я на початку казала, щойно закінчився навчальний рік, буквально там минулого тижня, але ми, батьки, вже собі подумуємо, а як воно буде далі, як буде з наступного року. Розкажіть, чи маєте якісь новинки на наступний навчальний рік? Ой, маємо. Оптіма ніколи не зупиняється. Ми завжди рухаємось вперед. І головна наша філософія, щоб навчати в школі Оптіма було комфортно з будь-якого місця у світі, в будь-який момент, 24 години на добу, 7 днів на тиждень. І зрозуміло, що ми хочемо охопити процесом якісного навчання всі вікові категорії громадян України. Починаємо від дитячого садочка. Оптіма Кідс вже зараз працює, абсолютно безкоштовно зараз працює на етапі такого, знаєте, тестування, тестовий режим. Да, це платформа, яка дозволяє готуватись діткам, ну не готуватись, навіть неправильно кажу, а відпрацьовувати там якісь певні навички, відповідно теж до державного стандарту дошкільної освіти. І рухаємось далі. Школа. Ми змінюємося і з Нушем змінюємо кожен наступний рік. Зараз уже буде працювати 6-й клас за програмою нової української школи, програма Савченко. І вже зараз можна переглянути уроки не тільки 6-го класу, нові, оновлені відповідно до нової української школи, але і всі інші за демодоступом у нас на сайті. І протягом 2 тижнів безкоштовно скористатися, подивитися, як виглядає школа Оптіма, зареєструвавшись на сайті, отримавши такий доступ. Тобто це для тих, хто, наприклад, розглядає варіант, так. Можна спробувати навіть безкоштовно. Клас. Так, можна побачити нашу систему, і це буде реальна школа. Це не просто якась демо-версія, це реальна школа, ось яка вона є. Версень. Угу. 2 тижні можна подивитися, як працюють уроки, що там є, будь-який клас можна обрати. Крім того, ще й додам, що далі ми йдемо у професійну освіту, тому що з вересня ми починаємо вже працювати за програмами молодші фахові бакалавр, ми відкриваємо коледж. Оптіма коледж буде для дітей, які закінчили 9 клас і не хочуть йти в 10, наприклад, а хочуть отримувати спеціальність. Дуже багато таких дітей. Йдемо. Так, ось це те, що буде працювати вже від вересня. А які спеціальності будуть? Зараз психолог, ми говоримо, і ще плануємо, що це буде комп'ютерні науки, буде підприємництво «Біржова справа», то тут ми йдемо. Ось скоро можемо вже оголошувати прийом заяв за спеціальністю психолог, ось уже буквально зараз. Крім того, ще відчуваючи потребу і слухаючи, про що говорить наше Міністерство освіти і науки, ми розуміємо, що англійська мова – це та мова, яка буде, зрозуміло, в нас як міжнародна мова спілкування закріплена, так і ми почули Міністерство, яке планує зробити білінгвальні класи вже, тобто як мову частково викладатися будуть англійською мовою. Оптіма вже починає роботу білінгвальних класів із вересня, і це буде 8-й клас, паралель 8-й.
Що ми вкладаємо? Буде виконуватись програма українського державного стандарту, але додаватись будуть іще уроки англійською мовою. До, наприклад, це буде біологія, хімія, математика, англійська мова поглиблена. Якраз ті предмети, які потрібні дітям для того, щоб або скласти міжнародний іспит HCSE, який буде складатися для вступу, наприклад, в британські коледжі, або підготуватись до подвійного диплому, програми подвійного диплому, які теж є в оптимі, американський другий диплом можна отримати, навчаючись в нашій школі. І, можливо, теж підготовка просто рівня англійської мови, який давав би можливість далі претендувати на якусь міжнародну реалізацію себе як фахівця. Тобто ось білінгвальні класи вже працюватимуть. Такі найближчі плани, які ми маємо. Як до вас потрапити? От це можна зробити на будь-якому етапі. От зараз можна, там чує хтось нас і от вже сьогодні, там, наприклад, зателефонує чи напише, зв'яжеться з вами. Що треба, щоб дитина потрапила до вас? Звернутися, дати нам розуміння. Не тякніть на те, що ви хотіли стати оптимістом, теж і зрозуміло, що можна зараз і в будь-який момент. Це можна зробити офлайн. В нас офіс центральний, наш офіс у Києві, але є ще багато офісів по представництвах різних. Вони на сайті вказані, всі контакти в різних містах, вони там також є. Це один шлях. Якщо хочете побачити нас, то можна прийти, познайомитися, побачити, як працює офіс. Або, якщо немає такої можливості, можна звернутися телефонами, чатами і так далі, і попрацювати вже дистанційно, передаючи нам документи. Це можуть бути скани, якщо ви за кордоном, я про батьків, та, або можуть бути і документи фізично надіслані на відділення Нової пошти, Укрпошти, неважливо. Тобто, а для самої такі дитини тести якісь є вступні? Ні, немає. Ніяких вступних як тестів. Як оцінюєте тоді рівень? Якщо є потреба в тому, тому що зараз дуже серйозно на всіх рівнях говорять про те, що маємо дуже серйозні освітні чи навчальні втрати, які мають діти внаслідок бойових дій. І тут хочеться зазначити, що для того, щоб оцінити ось ці втрати, да, потрібно мати якусь точку, від чого ми починаємо відраховувати, були нас втрати чи не були. Так? І ось зараз хочеться поділитися, що ми маємо за підтримки благодійного фонду «За майбутнє дітей» маємо можливість таку надати дітям України, громадянам України, дати можливість ось це відновлення освітніх втрат здійснити разом з «Оптімою». Ми пропонуємо абсолютно безкоштовно зараз скористатися цією програмою і отримати доступ до двох предметів на 3 місяці. Це можна зробити зараз, можна зробити з вересня. Ось протягом усього навчального року теж працює. Якщо відчуває дитина або її батьки відчувають, що от є проблема, там математику, ну не дотягуємо до якогось там певного класу. Можна підключити попередній клас, наприклад, обрати його. І на вході, на підключенні до цього курсу, дитина отримає вхідний тест. Вона перевірить свої знання і буде знати, з чим вона починає вивчення предмету. Потім протягом 3 місяців вивчає і проходить отой підсумковий тест, за результатами якого отримує ще й витяг, де буде прописано, з яким результатом ось вона підійшла до завершення такого курсу. І це будь-яка дитина, будь-яка українська, ну, маленький там школярик, українець може зробити абсолютно безкоштовно. Так. Для цього так само треба от написати або зателефонувати за цими номерами? Зателефонувати за номерами, зайти на сайт, зареєструвати демодоступ. Тобто зараз ще йде реєстрація на цю програму, вона йде за дзвінком до менеджера, наприклад, або написати в чат. Пізніше це можна буде зробити автоматично, прямо на сайті, обравши вкладку предмети? Демодоступ. Чи будь-які? Будь-які предмети. Ага. Будь-які. Там можна обрати 2 із них. Це безкоштовно. Це супер. Але є дуже багато різноманітних пакетів, пропозицій. От якраз за гроші, хотіла запитати. От коли ми говорили про оцінювання, то ну я чомусь собі думала, що робиться тестове оцінювання, щоб оцінити рівень знань учня і тоді запропонувати йому от там, знаєте, як колись було, я дуже сподіваюся, що немає таких зараз класів, але колись були школи, які формували там, знаєте, там якщо було 5 сьомих класів, то вони в А були найкращі учні, далі отак і там вже в якомусь Г були найслабкіші. Знаю, про що ви говорите, те, що все проходили, проживали. Ні, зараз такого немає. Будь-який клас, абревіатура класів у нас в школі, вона тільки говорить, 2 мови вивчає дитина чи 1. Наприклад, вона на благодійному якомусь пакеті або ні. Ну, тобто є ось така у нас нумерація цих класів і все. Вхідних тестів ніяких немає, крім того, це ще й заборонено взагалі оцінювати знання дитини, коли вона приходить до школи, неважливо, це перший клас чи якийсь інший.
якщо дитина має таке бажання, ми можемо це організувати. Взагалі, наша філософія, якщо є якийсь запит у родини, і ми його почули, то ми зробимо все для того, щоб, ну, якщо це в межах чинного законодавства, реалізувати цей запит. Приймаємо дітей до будь-якого класу, і, ну, де в них має бути, де має право навчатися дитина. Класи мають бути, ну, поетапні, зрозуміло. Треба завершити один, перейти до іншого. Ну, а про пакети, от я знаю, у вас є так. Перепрошую, пакети так є. І маємо розуміти, знову таки, яка є потреба у дитини у сім'ї. Якщо дитина навчається за кордоном, значить у неї там є основна школа, яка забирає їй дуже багато часу, тоді Optima пропонує пакет «Ми з України», де ми пропонуємо взяти, наприклад, довідку вашу з тієї школи з оцінками з закордонної школи і їх переставити нам, ну, оцінити, зрозуміло, є свої там певні таблички, як вони перераховуються. А скласти контрольні роботи і вивчати протягом року предмети, які не вивчаються за кордоном. Українська мова, література, історія України, я досліджую світ, захист України, тобто ті предмети, які там не викладаються. Цей пакет, він буде дешевшим, відповідно. Або, якщо, наприклад, от як ваш старшенький, да, спортсмен, і для нього зрозуміло, що заняття спортом – це основна частина його дня, його життя взагалі в цілому. Ну, чи є в нього час весь час постійно писати оці диктанти, твори і так далі? І чи є потреба це робити? Можна обрати екстернатну форму, наприклад, і тоді це буде протягом року даються всі уроки, будь ласка, протягом року даються тести, які дозволяють себе контролювати. Але оцінка річна – це одна обов'язкова річна контрольна робота з кожного предмету в кінці року. Тоді, ну, тобто, під кожну ситуацію, під кожну дитину може бути свій пакет, який буде для дитини найбільш комфортним. Крім того, хочу зазначити ще дуже важливу підтримку для нас благодійного фонду «За майбутнє дітей», тому що протягом навчального року фонд надав близько 800 стипендій для дітей. Це були серйозні знижки і 50%, і 85%, і 100% оплачував навчання дитини в нашій школі, якщо, ну, були на те підстави. Ну, але давайте будемо чесними, навчання у вашій школі – це мова не про тисячі, не десятки тисяч. Я, ну, я ж готувалася, тому була дуже здивована, тому що я собі от якраз і уявляла, що місяць навчання в класній дистанційній школі – це, ну, там, 1015. Правда, я так думала, тому що в мене там були знайомі, чий хлопчик вчився в приватній школі, в звичайній, але приватній, і я собі орієнтувалася, що приблизно так коштує хороша дистанційна школа. Ну, але мова зовсім. Можемо назвати суми? Можемо, так. Максимальна вартість пакету – це 3500 гривень на місяць. Це учень, це дитина, яка має доступ до всього контенту, до всіх наших, як ми кажемо, в лапках плюшек, да? Тобто всіх смаколиків, які там є в Оптимі, всі платформи додаткові, які там мають бути і так далі. Все-все-все, і соціалізація, класні керівники, походи і тому подібне. Тобто це максимальний пакет. 3500 гривень. Ну, я думаю, так. Якщо тато, ну, якщо хтось з батьків курить, то на цигарки більше витрачається, ну, в місяць, так, ніж... Але в нас і мета така. В наших засновників задача була така – створити класну, круту, якісну школу, яка буде працювати за помірні кошти. Так, щоб дати можливість максимальній кількості українців отримувати якісну освіту, де вони не знаходилися. І ця ідея, ось вона реалізовується таким чином. Ми довгий час не піднімали ціни, перед тим якось ціна стала 3500, протягом 4 років трималася ціна 3000 гривень на місяць. І для всіх клієнтів, які підписали договір з Оптимою попередні роки, ціна досі зберігається. Тобто тут дуже ставлення з розумінням до фінансових потреб українців. Дякую вам. Отже, шановні слухачі, якщо ви до цього часу ще не в Оптимі, але маєте таке бажання перевести дитину на дистанційну форму навчання, будь ласка, звертайтеся за телефонами 099-333-9187 або 067-333-9187. Заходьте на сайт optima.school, шукайте сторінку школи в соціальних мережах, в Інстаграмі і у Фейсбуці. Не забувайте про унікальну взагалі пропозицію. Може дитина підтягнути з двох предметів абсолютно безкоштовно, матиме доступ до всіх уроків, до всіх матеріалів. Це дуже класно, і особливо я від сьогоднішнього дня, особисто я від сьогоднішнього дня буду переконувати свого Тьому, що нам таки треба підтягнути ту математику. Ольга Білодід, директорка дистанційної школи «Оптима», була гостею студії. Дякую вам. Я теж вам дуже дякую. Мені дуже приємно було спілкуватись, затишні студії, ваші такі приємні комунікації. Спасибі, що слухали. Дякую, приходьте ще. Я дякую всім за увагу і до побачення.